Показати підростаючому поколінню, якою ціною дається свобода нашій державі, а також продемонструвати війну у металі та допомогти нашим захисникам. Головна мета мандруючої виставки, що волонтери селища Тересва організували для краян. Ми намагаємося виставлятися саме десь в центрі міст селищ, щоб підходили дорослі. Бо війна, здається, так далеко, що тут про ню не згадують. Це не тільки просвітницька робота, за рахунок пожертв ми діючі військові волонтери, ми раз в місяць їдемо на схід до хлопців, їдемо від Сумщина, Харківщина і спускаємося вниз до Запоріжжя, практично до підрозділів, які ми куруємо, з якими маємо зв'язок. Елементи зброї, каски, простріляні дорожні знаки, бронежилети та інша військова амуніція та елементи вжитку на фронті – все це стало експонатами виставки. У 19-му році ми поновили експозицію. Все це возилося роками. Я возив, хлопці возили, залишки снарядів, мін, фугасів, то, що на нас летить, з чого ми стріляємо. За останні цих півтора року у нас в експозиції додавалася натівська зброя, гранатомети сучасні, є наша українська стугна, є радянське озброєння, ще яке залишилося нам в спадок. І вони в нас стріляють, ми з нього стріляємо. Амуніція, діти задоволені мірою, бронежилети, каски. Все це дітям найцікавіше. Також біля вантажівки, що стала музеєм, розміщена стела з фотографіями захисників, що віддали у боротьбі за незалежність найдорожче – власне життя. Добавили ми меморіал. Якщо в перші роки у нас було 13 загиблих на 3 райони, то зараз вже під 500 чоловік. І ми маємо фото цих всіх хлопців, майже всіх. По травень у нас є всі вже надруковані. Маленькі відвідувачі з цікавістю оглядають експонати та висловлюють вдячність захисникам та захисницям за їх неоціненну щоденну роботу. Більше секунди. А що це таке? Ракета. Це військові всі протеї. Мені це понравили пушки, шлем і все. А мені пушка, шлем і захисні жилети. Дякую. Дякуємо. За те, що ви захищаєте нас. Виставка несе й благодійну мету, адже поряд стоїть скринька, куди небайдужі можуть вкидати кошти, які в подальшому спрямують на закупівлю необхідних речей для військовослужбовців. Сьогодні ми закрили збір на швидку допомогу, повнопривідна швидка для батальйонів «Карпатська Січ» імені Олега Куцина. Він зараз стоїть під лиманом, рік вже стоїть під лиманом, якраз там загинув тур, коли зайшли у ті села. І ми, я б сказав, це такий основний підрозділ, звідки корінь пішов і нашого волонтерського руху, і ми куруємо цей підрозділ, намагаємося, вони в всякому разі в нас перші, бо потреба ми закриваємо. І, звісно, зв'язок з 14-го року, з ким маємо зв'язок, то тим також допомагаємо.